Житель обласного центру Петро щодня проходить повз цю багатоповерхівку. Дивитися, каже, тепер доводиться не лише під ноги, а й вгору, бо рульки висять із даху і з балконів будинку. Сьогодні падало, з рекламного щита впало, на заправці падало, на будинках не бачив, щоб ще не падало на мене. На знайомого падало, ну так, травмувало по мірі, просто ушиб був і все. Потерпілих від падіння бурульок у Хмельницькому в цьому році не було, запевняє завідувач міським травмпунктом Руслан Колесніков. А от торік з такими травмами до медиків звернулися 5 осіб. В усіх були пошкодження голови різного ступеня. Найчастіше страждає голова. Може завдати великої травми, тобто ушкоджити, отримати травму і рану, що потрібно зашивати, і можна отримати переломи черепа. Якщо на іншу ділянку тіла впасти, тільки може бути в основному забій. Якщо бурулька завдала шкоди здоров'ю, потерпілий може претендувати на грошову компенсацію, розповідає юрист Богдан Ткачук. Для цього треба зафіксувати факт ушкодження у медиків, з'ясувати, хто власник будівлі, і вимагати у нього відшкодування. Якщо той не погоджується, звертатися до суду. Якщо позивачу вдасться довести те, що саме падіння бурульки сталося в зв'язку з неналежним виконанням своїх обов'язків тієї чи іншої організації, яка була зобов'язана збивати ці бурульки, відповідно, можна очікувати на позитивне судове рішення, також відшкодування матеріальної моральної шкоди. За очищення дахів від бурульок відповідають саме власники будівель. Це прописано в правилах благоустрою міста, каже заступник начальника управління ЖКГ Володимир Путін. З житлових будинків бурульки зобов'язані збивати працівники ЖЕКу чи ОСББ. Наймають спеціальний транспорт з автопідйомною вишкою і використовують їхніх працівників, які мають доступ до висотних робіт, і палками збивають. Якщо ж власник приміщення бурульки ігнорує, йому загрожує штраф. Для фізичної особи це максимум 1360 гривень, для юридичної – 1700. Поки що, повідомляють в управлінні благоустрою, таких порушників у Хмельницькому не було. Вікторія Паламар, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.